Це проект «Стати ближчим». Мене звати Марина Шварцман. Сьогодні я зустрічаюся зі своєю знайомою, заслуженою артисткою України, лауреаткою обласної мистецької премії імені Сідіталь Оленою Урсуляк. Хвилююсь чогось. А то зараз хвилюєтесь, да, на сцені? А на сцені воно легше. Чого? Ну як легше? Там зовсім потрапляєш в інший світ. І інші задачі перед тобою стоять. Ти, ну, мабуть, я знаю, ну це інший вимір. Це казковий світ. Це зовсім-зовсім інший. Інші відчуття, інші почуття, інше ти налаштовуєшся на передачу от саме тих енергій, тих емоцій, донести цей стан, але бути щирим в цьому в донесенні. Да? Ти ніби як одяг якийсь приміряєш на себе, ти як твори, як все інше. Ніби багато виконавців, а кожен все одно виконує це по-своєму, так як він відчуває, так як він бачить це все. Наприклад, я дуже сонцезалежна. Коли я бачу, от, прокидаючись, світить сонечко, на душі така радість з'являється одразу. Дійсно, як розцвітає життя якийсь. От ви приходите сюди, десь в якій годині сідаєте, репетиції, як от такі от робочі дні ваші минають? Ну, от, наприклад, коли в мене о 10-й ранку були репетиції, я приходила десь на 9-ту і починала спочатку розспівувалась, щось там повторювала, якісь твори. Потім о 10-й годині приходив концертмейстер, піаніст, і ми починали потихеньку, спочатку в півголосу наспівуючи, потім якісь твори розбирати. Ну, як розбирати, вже вони були розібрані, але це треба, це дійсно такий цікавий процес, ти кожну фразочку, кожну кусочками робиш. Знайти звучання, звісно, що ми і вдома займаємось, тому що форму постійно треба підтримувати. Для того, щоб в гарній формі бути у нас, насамперед, да, у вокалістів, академістів з академічною постановою голосу, ми займаємося, постійно працюємо над голосом, постійно вишліфовуємо. Інколи буває, зранку ти прокидаєшся і ніби там щось закладжено, щось не звучить. Прокашлявся, починаєш помаленьку, потихеньку розігрівати голос і якось поступово нормально в форму входиш і співаємо. От я зранку прокидаюсь, в мене низький голос. От навіть тепер ще він низький. Потім поступово він піднімається. Але ти ж не будеш очікувати, поки він підніметься, да, до нормального стану. І починаєш розігрівати. От розспівуєшся, розігріваєшся. І потім нормально вже входиш в форму. Доброго дня. Хочу ще показати мою улюблену співачку, будь ласка. Це наша Людмила Радиш, наша заслужена артистка. Ну, душа наша. Це моя Людмила. Як людина, просто золото. Навзаєм, навзаєм. Все добре. От, і для того, щоб сприймати якось інакше, да, по-іншому. Так. Можна тут пройти, можна тут як. Як я вже знаю, щоб ми нікому не мішали. Боже, помагаю. Скільки разів ви виступали на цій сцені, пам'ятаєте? Ой, я не знаю, я не рахую. Але багато. Дуже багато. Самий найперший концерт, пам'ятаю, що 1 вересня було. У нас серпень місяць був такий репетиційний, і 1 вересня, тепер це вже гімназія, раніше це була 9-та школа.
переповнений зал, дуже багато-багато людей було, тут і вчителі, і батьки, і діти були, і був якийсь концерт на 1 вересня, ну, звісно, що День знань, і тут в філармонії в нас відбувався. Я пам'ятаю, що я 2 чи 3 твори співала тоді з Льонією Келлерманом. І пам'ятаю, що мені дуже-дуже сподобалось, дуже багато квітів. Звісно, вони 1 вересня приходять діти всі з квітами. І подарували таку величезну охапку квітів, дуже гарно сприймали, надзвичайно гарно. І це, ну, якось такий дійсно був такий трамплінчик, приємний, класний. Чи було у вас колись бажання покинути цю справу? Це навіть не бажання, а якісь такі спонтанні рішення, можливо, якісь такі розчарування. І як ви їх потім відкидали, як той раз ви співаєте? От ніколи не було десь такого бажання змінити трошки діяльність? Ну, багато разів бували таке. І декілька разів звільнялась навіть. Ну, не все йде так, як людина собі планує, як вона мріє, як хочеться, на жаль. Все так складається, що ти все одно повертаєшся до цієї справи. У мене навіть був такий один момент, коли я звільнилась і хотіла, думала, я вже перейду, спробую в театр перейти, тому що розуміла, що все одно без творчості я не зможу, без сцени. І коли я лягала спати напередодні, я попросила, щоб ми якийсь знак зверху, згори дали. І от я прокинулась вночі від якогось голосу, що філармонію, обратно в філармонію. Я прокинулась в шоці і думаю, як? Ну я ведь уволилась для того, щоб я в філармонії не працювала вже. І от я збираюся зранку і думаю, так, я йду зараз в театр, підійду до директора, скажу, що я би хотіла працювати в нього. Якщо він є на місці, значить, так, має бути. А якщо його немає, то я буду бачити, буду знати, як з кимось пораджусь. Я знала, що в мене спів, оце головне, це моя мрія була, це моє життя, тому що я дійсно, як навіть колеги, як сокурсниці говорили, що я не ходила, я літала. Така вся була окрильонна, я в цьому жила, і мені це найбільше подобалось. Це як повітря. Да? Ви все ж таки не пішли в театр, не зустрілися з директором? Чи зустрілися? Як директора не було. Сказали, через 2 години він буде, з'явиться. Я це сприйняла, ні, не шкодувала. Я навпаки, я зрозуміла, що дійсно це був правильний вибір на той час. Що? Я не знаю, що було б. Може, я би взагалі поступово пішла б з професії, а якби там не ставили оперети. Ну, я завжди розуміла, якщо в мене голос не такий, як у більшості людей, значить, я, якщо Бог наділив таким голосом, значить, я повинна це давати, дарувати людям. Може, тут в Чернівцях повинна, може, для того я тут сюди повернулася, для того, щоб і люди в Чернівцях мали можливість теж почути такий голос. Не у всіх є можливість виїжджати, да, звичайно. А яка ваша найбільша сцена була у вашому житті поки що, до сьогодні? Такий дарунок був з небес, я вважаю. Я співала в соборі Парижської Богоматері, Нотр-Дам-де-Парі. Я там заспівала «Аве Марію», і це було надзвичайне відчуття. По-перше, акустика надзвичайна, енергетика, по-перше, енергетика надзвичайна, і акустика казкова. Дуже приємно, коли ти по місту ходиш і з тобою вітаються, і запитують, коли наступний концерт, коли можна буде ще послухати. Один з найулюбленіших моїх романсів, який я для друзів співаю, інколи в концерти вставляю, це вже як коронка моя, можна сказати. От, «Я хочеш, зачарую ліс» Лесі Дичко. Я хочеш, зачарую ліс.
перетворю в міраж чудесний. А хочеш, перекину віз не цей земний, а той небесний. А хочеш, море голуби, єдиним подихом схвилюю. А хочеш, обійму тебе і просто, просто поцілую. Дуже дякую. Гарного дня. Так. Завдяки Світлані, мабуть, я і співаю тут, і взагалі я мала можливість робити те, до чого лежить душа. З того часу, як війна ця почалася, да, я завжди дуже обожнювала весну, тому що сам і сонце, і цвітіння дерев, і листя, і це все якось надихало. І ти розуміла, от як природа прокидається, так і ми прокидались. Якісь надії, якісь такі гарні враження були і сподівання. А оці роки останні не було цього. І це дуже важко, дійсно дуже важко, тому що саме неможливо бути в стороні, да, осторонь всього, що у нас відбувається. Тут канава ще проходила така глибока через те, що тут машини їздять, тому тепер немає такої канави. І я дуже любила саме весною, ми, діти, отак на корточки присяжувались і дивились, як тане сніг, льод. І це так красиво, так гарно було. Після дощів, наприклад, влітку теж, коли мурашки різні. Дуже гарно. І мені здавалось, що там саме під водою, після дощу, да, там і трава, і вода, це ніби якийсь маленький такий от світ, в якому дійсно там своє життя, але дуже приємно було наблюдати, спостерігати, дуже цікаво було. Як звати? Привіт! Привіт! Молодець, який умничка, хороший! Хороший мальчик. В мене був такий випадок цікавий. Оце вікно було відчинено влітку. Я взула, була мала, взула маміні туфлі на каблучках і йду. Ну як дівчата, вони дивляться на туфлі, як вони виглядають. І головою розбила скло. Дуже переживала, думаю, боже, будуть сварити. Ні, Богу дякувати, не сварили, а раді були, що ціла я залишилась. Привіт, Сашко, що треба сказати? Добрий? Ні, добрий день. Боже, яка в тебе краса. Давай. Це мій племінник, це наймолодший племінник. Ми росли батьки на роботі, а нас п'ятеро. Наша мамочка, да, мама, мать-героїня вважається. Батьки були на роботі, як з ранку до ночі, до вечора, а ми залишалися самі. Молодші навчалися у старших, поведінки, всьому. Звісно, що і садочок, і ясельки, да, скрізь ми були, і там своє виховання, але більш за все дійсно отримали вдома це виховання. Пам'ятаю, що у нас постійно були і концерти, мама дуже співати теж любила, нас всі співають, і робили навіть такі цікаві концерти. Майже постійно було. І коли гості приходили, і у сусіди інколи нас, коли і батьків запрошували, та говорили, щоб і діточок щоб взяли, щоб діти теж зробили там концерт. Тому що мама на акордіоні у нас грала, батько їй купив, тому що вона дуже гарно співала, і їй це дуже подобалось. Мабуть, від мами. І тато дуже любив, настільки любив музику, він старшим, старшій сестричці і братику, у нас було два баяни,
їх на баян віддали, мене на скрипку, хоч я хотіла на фортепіано, тому що мені дуже подобалось, але фортепіано це було тоді навчання 25 рублів, да, і інструмент потрібно було, а це неможливо було. Ну да, так. Ну, фортепіано з собою не треба було нести туди, просто скрипочку, а скрипку постійно. А скрипка було тоді недороге навчання, і тому мене віддали на скрипку. А скільки років ви пішли на скрипку? Я була в другому класі. Це другому класі? 8. І, ну, завдяки тому, що навчанню от на скрипці слух дуже добре розвинутий, ну, розвивається завдяки тому, що там треба шукати цей звук, да, чистий. У нас мамочка сама через, ну, зарплати були невисокі, сама шила, сама. І ну, я пригадую, що платтячка шила, хлопцям шила сорочечки, сама нас із перекоря була, стригла, да? І саме, да, так, всі часи такі, да. І я пригадую, тримали то свинку, я пригадую, що то, курочки якісь були, навіть гуси, я пригадую, що було. За козочками ми ж зростали на козячому молоці. І як самі і виводили хлопці, і всі діти вміють доїти кізочок, і, ну, якось міцні були. Моя мама з Герцаївський район, село Тарнавка, там вона народилася, виросла, і дорога туди, скільки, годину, да? Десь приблизно? Полтора. Ні, десь годину їхали, і по дорозі я завжди співала. В автобусі, да. І мені так подобалось. Ну, дійсно, піднімалось настрій у людей. І коли я вже більшою була, років 13, і мені хотілося продовження, я завжди хотіла співати і далі. І пам'ятаю, що чомусь дуже яскраво цей момент, що одного разу мама мені сказала, що не треба співати, не можна. Я кажу, а чому не можна? Ти вже велика. Чомусь сприймали, що да, в автобусі, ну, діти, коли вони маленькі, це нормально. А в мене того комплексу не було, що соромитись це. Навпаки, мені це подобалося дуже. По телевізору показували фільм «Червона рота». Угу. І там наші якраз і Зінкевич, і Назарій Єремчук, і Софія Ротару. І чомусь та картинка, те все так сприймалось, я не могла спокійно дивитись. Mm-hmm. Володимира Івасюка там от твори якраз звучали, і настільки гарно співали. І така музика надзвичайна, природа, що в мене таке враження було, в мене мурашки пробігали по спині. І таке відчуття було, що душа настільки розкривається, я не могла втриматися. Я вибігала зі сльозами на очах і бігла кудись. Мені було соромно, що я від цього плачу, що сльози течуть. І одного разу мама якраз, матуся мене на стежці в саду зупинила і каже, ну чому ти плачеш, чому ти плачеш? Я кажу, я не можу, я не могла пояснити, чому от таке враження якесь от дивне викликало. Я не могла себе стримувати, і сльози радості, і всього. В захваті в такому була від цієї музики, що я плачу, кажу, мама, я хочу піти. Ну, ну, пой. Я хочу співіцею бути. Вона каже, ти будеш співіцею, не треба плакати. А я не могла просто себе зупинити, тому що це, мабуть, от реакція організму. Коли я в музичне училище поступала, я хотіла бути естрадною співачкою. І я була впевнена, що я буду естрадною співачкою. А там лише академічний спів викладався. І почалося оце, перший рік я ще були такі сумніви, я не знала, але настільки захопилась цим академічним співом, що потім вже отримувала величезну насолоду від цього. І для мене було важливо знати, наскільки це цінне і чи вартує далі йти. Я все життя потім, да, я все думала, чи є доля в людини,
вибір в мене був. Або мені хотілося якось батькам віддячити за те, що мене вивчили. Тепер я розумію, що дійсно треба було зробити інакше, треба було все ж таки залишитись в Києві і співати. Я би тоді і матеріально, і взагалі, ну, це вже все в минулому, але потім багато і читала, і цікавилась тим, як же долі складаються. Чи доля, чи наш вибір. В мене був вибір, але совість і виховання, воно взяло верх, і я повернулась для того, щоб допомогти батькам. Сашенька. Так. Приходжайтесь, будь ласка. Дякую. Це вас так. Хтось готує все домашнє? Так, це домашнє. Це Наталочка, сестричка моя молодша. Так. Дякую. Вона дякую. З мамочкою тут живе, в неї троє діточок теж. Да. І в мене троє діточок. А є така красота, сонце, птиці, зелень, ну просто сказочна. От, становись. Представь себе, якщо цих деревьев нет. Простор супер, да? Вот здесь вот петь, я всегда пела, соседи выходили и слушали, когда какое-то время было, что вот, допустим, день, два, три, не пела. Говорит, Леночка, все ли у вас хорошо, как дела? Вот так постоянно. Они просто привыкли к этому, и получается здесь звук идет, он идет и на Маковее там слышно, и на противоположном берегу тоже слышно. Здесь очень здорово.